Перед вами покоління, яке ще не голосувало. Да, ми не похвалимося, що вибрали Зеленського. Але ми дуже раді, що до інших немає ніякого відношення. Дивіться, нещодавно був Хеллоуін, да, і ми не здивовані, що святкують в Україні. Адже з англійської це перекладається як «Привіт, перемога». О, а це наш коучер. Ага, фігоучер. Ну, тренер. Ага, шляповенер. Талантіще. Шляпобаранянтіще, да. Що ти хочеш? Ну, молодець. Видно, що гуморист. А що случилось? Чого ви такі агресивні? Чого агресивні? Я стою зараз за кулісами, дивлюсь ваше виступлення, і знаєш, що я розумію? Що я ніфіга не розумію, тому що, ну, ви молодіж, я старший. Так, Миколаївич, Миколаївич, успокойтесь, присядьте. Прикол, це для мене? Прикол, можу сісти? А ти прикольно придумали, молодці, я таке. Ти дурне, що витворяєш, ля, хорош. Ну що, як вам Миколаївич? Ким Миколаївич? Ну, Миколаївич, ти серйозно чи що? Та ну ми ж до вас з повагою. Ну, тим паче у нас точно є щось спільне. Ви ж теж балакаєте суржик. Та не балакаю я на суржику. Я на суржику розговарюю. Блін, а що це таке? Ну дай нажму. Ноги піднялись, поїв прикол. А це що таке це? Прикалуйтесь, типа. Типа туалет, дуже смішно, капець, вообще. Так, обалдеть. Все, Миколаївич, перестаньте. Якого ви року народження? Якого року народження? Тисячу... Уже мимо. 900. Топите себе. 80. Четверто. О, і я четверто. Четверто? Не 80, 90. 2004? Це капець. Може, я в 2004-му третій раз пити кидав вже. Ти якого? 2006-го. 2006-го. Боже, 2006-му вже 17-й розкидав пити, прикинь. Там за 3 роки просто. Боже, скільки років пройшло, це капець. Ну, Миколаївич, все нормально, ми вам поможемо сучаснитись. Па, серйозно? Ну? Ну все, let's go, everybody, come on, attention, погнали! Кожен хлопець на першому побаченні намагається здувати дівчину, але в кожного свої таланти. У Катьки бізнесмен, у Ленки програміст, в мене торшер. Це ще не все. Батарейка? І що? Я відчуваю світло в тобі. Світло в тобі. Хоча що я очікував від людини, яка при зустрічі попросила запалець здернуть? Може, щось закажемо? Це все ваше замовлення? Так, а де у вас туалет? Та ну, прямо за вами, тільки обережно, там якийсь ідіот лампочку викрутив. Доброго дня, ще замовляєте? Що у вас є в меню? Ну, страва дня у нас сьогодні, запечена качка з яблуками. Мені б щось дієтичне. Яблука, а вам? Та, а що це? Це ти, ідіот, що лампочку викрутив. Давай і сюди. Понятно. Валер, а йди сюди, поможи чувака в плафон вкрутити. Звичайна ситуація в сучасній сім'ї. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Оце мама відос відправила. Мам, що случилось? Нічого не случилось. Та ти просто такий відос странний відправила. Тобі відправила? Странно. Я наче відправляла любимому сину, а відправила скотині неблагодарний. Ну мам, що случилось? Нічого не случилось. Може ти. А ти що будеш робити? Фотки твої дитячі передивлюсь. Ну, мам, ну що случилось? Ну скажи вже. Нічого. Спочатку подивись у Фейсбука, а потім матері в очі. А що в тому Фейсбуці? День сім'ї. Я отакий пост написала.
Хоть би лайк поставили. Та мам, я помню про день сім'ї, ми готувались. А що це таке? А це подарок от нас з батій. Любимій і мамані? Ой, ну дуже приємно, добре. А дивись, добре. А розочка – це типу наша квіточка. Ну добре, іди, іди, я там кушать зварила, покушай. Все, люблю тебе. І я тебе. О, бабушка щось відправила. У моєму житті все змінилося. Немає тих, кого називали близькими. Інший погляд на життя, інші цінності. Та це що, я неблагодарна скотина, виходить? Нашій команді пощастило, тому що наш тренер дуже талановитий актор. Що ти починаєш? Він грав бабку, діда, жінку, чоловіка. Кого хочеш можеш зіграти? П'яного, тверезого, дитину, баловану дитину, слухняну дитину. Він висів на турніку, їздив на гіроскутері і навіть грав в номері з динозавром. Так от, за 17 годин перегляду всіх номерів Олександра Степаненка ми зрозуміли, що він ніколи не грав робота-пилососа. Отож. Отож, що робить робот-пилосос, поки нікого немає вдома? Куди пішла? Який? Серйозно, пилісос? Ви сумасшедші чи що? А я мать іти, я можу. Боже, мені 39 років, я граю робота-пилісоса. Я... Боже, я що, тривога повітряна, я ж пилісос. Бляха, ці пакети, це капець. Халера, це ковертки щекотні. Віса, треба зважитися. Кивіса, що сумасшедша, що ще? Я робот-пилісос, що не похоже іграти. Ступенька! Миколаївич, а що це таке? Робот-пилісос, сучасні технології, я типа сучасний, поняв прикол? О, сучасний, це хорошо. А давайте ще тік-ток запилим. Типу, я камери знімаю. Діджей, давай музику. Тік-ток. Стоп. Дивіться, щоб тік-ток залетів, треба танцювати прямо в слова пісні. А, типа, коротше, що чую, то типа показують. Так, діджей. Хто тримає цей район? Без патрон, без патрон. Хто крутіший за айфон? Без патрон. Нормально? Так. Нормально, типа, ну. Це вже хорошо, тільки встаньте з колін, ви ж не росіянин, ну, да? Ну, да, да. І дивіться, і останній штрих – це флешмоб. Флеш, що я? Сорі, щось ми надто кволі, а ми почнемо вже не скоро. Я прибуду з мети головою, щоб до твого серця була мені воля. Те, що дивився закоханець, якщо не запросиш на повільний танець. Ну що, Миколаївич, як вам? Капець по-молодежному мені почки відбили я. Це тільки жінці мої не кажіть, що я був зверху, а піді мною була дівка в шпагаті, поняв? Я... Блін, ви крутий. Це ти крутий, ти що? Це ви крутий. Це ви крутий. Це ви крутий. Я щось ігдам тобі. Ви крутий, я що крутий, я що? Яйце, щоб бути крутим.
Яйця крутив, запиш, смішна шутка, на фіналі покажемо, да. З вами був Олександр Миколаївич Степанєн. Ти опять починаєш, ну, просто, просто Миколаївич. З вами був просто Миколаївич. І просто світло, Полтава. Я відчуваю світло.